Навчання для поліцейських. Прикарпатські оператори та диспетчери служби 102 на спеціальному тренінгу покращували свої вміння реагувати на звернення людей. На сьогоднішній день цей тренінг дуже важливий. І насамперед в тих умовах, яка перебуває наша держава. І нам дуже важливо приймати виклики від тих громадян, незалежно від ситуації, яка відбувається в країні. Ми повинні завжди бути на зв'язку. І тому ми проводимо ці тренінги для вдосконалення нашої діяльності щодо організації реагування на правопорушення або події. Для нас дуже важливо завжди перебувати на зв'язку з громадянами і завжди бути, щоб громадяни відчували, що ми завжди поруч з ними. Такі тренінги для правоохоронців вже стали традиційними. Їх проводять ще з 2017 року. Однак від початку повномасштабної війни до диспетчерів та операторів почастішали дзвінки від дітей, тож саме це і відпрацьовували. Діти часто стають свідками певних подій, і важливо правильно наладити комунікацію з дітьми і отримати певну інформацію, перейти на певну мову спілкування, щоб якби мати спеціальні навики, спеціальні слова підібрати до дитини, щоб теж отримати певні якісь свідчення. Окрім того, розповідає представниця громадської правозахисної організації Олена Кривуляк, цьогоріч на Прикарпатті зросла кількість звернень від дітей про домашнє насильство. Це не пов'язано з тим, що, наприклад, Івано-Франківський регіон є якийсь там регіоном, де дуже прям багато випадків насильства над дітьми, і вони з цим нічого не роблять. Якраз це пов'язано з тим, що є дуже хороша ідентифікація таких випадків, і плюс також враховуємо, що Івано-Франківський регіон – це один із тих регіонів, який прийняв найбільшу кількість внутрішньопереміщених сімей. Тренінг тривав упродовж 2 днів. Диспетчери отримали як теоретичні, так і практичні навики. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».